Подвір'я дитсадка «Проліс» у Копокровську потопає в тополиному пуху, а його вихованці все частіше страждають від алергії. Маленька Маша зізнається, тополиний пух приносить їй чимало неприємностей. Він мені в рот і в носи, в глаза різе. Хотілося б, щоб було його менше. Як виявилось, у деяких дітей уже розвинулася алергія на пух, а тому їм важко відвідувати заняття в період цвітіння дерев. За огорожею дитсадка росте аж 12 тополь. Батьки благають спиляти або хоча б омолодити ці дерева. Звісно, він мішає. Це дуже вредно для здоров'я. Наші дітки сидять в групах, із-за цього вони виходять на вулицю. По-перше, енергія, так, дочечка? Що ти робиш від тополиного пуха? Тихаешь от тополиного пуха. Если такое происходит, значит, надо обязательно сделать обрезку деревьев, чтобы дети не мучились. И чихают, и соплевят, и вообще болезненно себя чувствуют. Вы знаете, очень мешает. Конечно, дети с ним играются, им весело, но и в глаза, и в рот. Даже вот недавно воспитательница в рот попал в дыхательные пути, но мало ли, всякое бывает. Так что очень переживаем, да. И вот я хожу вот именно здесь, больше всего летает, чем у других районах. Батьки кажуть, неодноразово озвучували проблему керівництву дошкільного закладу. Працівники дитсадка на камеру говорити відмовляються, а от у приватній розмові зізнаються, що вже кілька років пишуть відповідні заяви до господарчої групи відділу освіти. Ті нічого вдіяти не можуть, адже тополі розташовані за межами огорожі дитсадка. Дійсно, заявки були від завідуючого дитячого саду. Вони дійсно були на хозгрупу. Хозгрупа оперативно відреагувала і подала заявку в ЦНАП. У нас така завжди процедура. Рішення по опиловки деревьев, это все принимается на исполкоме. То есть не все так просто. Мы не можем взять, скажем так, бензопилу сами и спилить эти деревья, потому что они числятся, они на подотчете. Это все очень серьезно. Залишається сподіватися, що комунальні служби і міський відділ освіти порозуміються, і тополиного пуху на подвір'ї дитсадка «Пролісок» поменшає.